6 лютого стартувала реєстрація учасників основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання. Бажаючим необхідно встигнути до 19 березня. Зміни до реєстраційних даних можна вносити до 2 квітня. Власне, сесія ЗНО розпочнеться 22 травня і триватиме до 13 червня. Першим буде тест з математики. Я нагадаю, що можна реєструватися максимум до 4 предметів, і обов'язковим є українська мова, література. В цьому році з переліку предметів вилучено такий предмет, як російська мова. І особливістю є те, що іноземні мови в цьому році мають таку складову частину, як аудіювання. Для того, щоб підготувати пункти тестування, потрібно нам буде подбати про забезпечення належної техніки, аудіовідтворюючої техніки. Тест з англійської випускники проходитимуть у Кривому Розі, з інших іноземних мов – у пунктах тестування Дніпра. Все більше учасників з'являються на пробне тестування. В Кривому Розі зареєструвалось майже на третину більше людей, ніж торік. Можливо, долучаються десятикласники, можливо, ще додаються випускники професійно-технічних закладів і закладів вищої освіти, які в цьому році українську мову, державну підсумкову атестацію будуть складати у формі ЗНО. Тому можу сказати, що в 2 суботи ми пробне тестування готуємо. 24-го – українська мова, література, решта предметів – 31 березня. Завдання за минулорічними тестами ЗНО стають звичною складовою шкільних уроків для 11-класників. Намагаюся створити такі умови, де учні б спробували розв'язати завдання, готуються їм варіанти, у кожного свій варіант, ось, і вони можуть ось тут перевірити свої слабкі місця. У 95-й гімназії переконані, ймовірність отримати високі бали у тестуванні більша для учнів, які беруть участь в олімпіадах та науковій діяльності. Діти сьогодні працюють економістами не тільки в нашому місті, а й в столиці нашій. От, були переможці з мовознавства, сьогодні вже викладають японську мову в університеті. Тому, звичайно, наслідки хороші є такої роботи. Міністерство освіти і науки внесло низку змін до умов і правил вступної кампанії 2018. Цьогоріч на здобуття вищої освіти за держзамовленням вступник може подати лише 7 заяв, а на навчання за контрактом – необмежену кількість. Зміни торкнулись і сертифікатів. В цьому році можна подавати сертифікати за 3 останні роки. Це 16, 17, 18 роки. Але це не стосується сертифікатів про зовнішнє незалежне оцінювання з іноземної мови. Ще одна умова – обов'язкова наявність паспорта громадянина України у формі ID-картки для 9-класників, яким під час вступу до коледжів і технікумів виповнилось 14 років. В цьому році тільки ті випускники 9 класів, які на 1 травня 2018 року не мають 14 років, можуть подавати для вступу свідоцтво про народження. Тому хочу звернутися до батьків, що як тільки вашій дитині виповнилось 14 років, поспішайте подати документи на виготовлення цих документів, для того, щоб при вступі вас не чекали неприємні несподіванки. Ця норма не поширюється на випускників минулих років. Вони для вступу у будь-який виш чи коледж подають той внутрішній паспорт, який мають. Документи навчальні заклади приймають лише в електронному вигляді, виняток для обмеженої кількості вступників. Люди, які мають спеціальні умови для конкурсного відбору або можуть скористатися квотами 1 та 2. Абітурієнти, які мають розбіжності у документах, що посвідчують особу громадянина України та сертифікатах зовнішнього незалежного оцінювання або документах про освіту. Люди, які подають документи іноземних зразків про освіту та особи, які претендують на здобуття вищої освіти минулих років, які мають атестати і документи про освіту, які ще були не виготовлені за допомогою комп'ютерних технологій. Оригінали усіх документів пакету вступника обов'язкові на момент зарахування на навчання до вишу. Тетяна Васильєва, Микита Бабенко, Максим Пономарьов, постфактум.